Із якими проблемами стикаються сільські ради у складі об'єднаних територіальних громад, з'ясовували днями консультанти проекту «Пульс» на прикладі найактивнішої об'єднаної громади області Білозірської. Нагадаємо, проект за донорські кошти підтримує децентралізацію в Україні. Зокрема, сільський голова Володимир Міцук розповів, що наразі Білозірська ОТГ є зразком для багатьох початківців, у тому числі з сусідніх областей. Всі тяжелі, які полягалися до нас минулі роки, вже вони перейшли з меншим навантаженням. Уже ми знаємо, як правильно робити, що зробити. Громада готувалася до того, щоб вступити в 2017 рік. Ми зробили майже 20 проєктів, яких було подано 11 на ДФРР. Один, який з наш проєкт, успішно пройшов, я думаю, і буде затверджений на Мінрегіоні. Це проєкт по обладнанню для видачі паспортів і ID-карток в Центр надання адміністративних та соціальних послуг. Це перший буде такий проєкт, який буде на Україні в об'єднаній громаді, в сільській місцевості, де будемо змогу надавати паспорта саме в нашій громаді. Проєкт 440 тисяч, 20% наше співфінансування. Решта проєктів, на жаль, не пройшли по ДФРРу, але ми надіємося ці проєкти вцілити на кошти, які прийдуть на розвиток інфраструктури нашої громади на 2017 рік. Нам заплановано з державного бюджету до 5 мільйонів. Десь 4 мільйони 900 тисяч, це менше порівняно з минулим роком, майже на 2 мільйона 300, але все рівно це кошти. Ми хочемо спрямувати ці кошти, перш за все, це на медичну галузь, тому що отримавши внаслідок амбулаторії і лікарні, вони мають дуже плачевний вигляд, так як і школи. Тому ми хочемо спрямувати, зробити капітальний ремонт і даху, і утеплить приміщення, і зробити капітальний ремонт внутрі приміщення, для того, щоб можна сімейним лікарям при прийнятті закону про медичне реформування мало нормальний вигляд і мали люди прийти і отримати ті медичні послуги, які повинні отримуватися в нашій об'єднаній громаді. Решту коштів громада спрямовує на освітлення села. Володимир Міцук говорить, населенню головне, щоб було світло і дороги. Не розуміють вони того, що треба і обладнання робити, і в лікарні насищеність робити, і в школі. Але вони дуже хочуть, щоб було освітлення. Тому ми частину коштів спрямуємо на освітлення. На жаль, з інфраструктурних коштів ми цей рік на дороги ми не будемо виділяти, кошти на покриття нових доріг, тому що не вистачить. Ми свої кошти залучаємо в цьому році на поточний ремонт доріг, майже 400 тисяч. І на капітальний ремонт майже теж 350 тисяч. Це власне надходження, які ми виділяємо. За перший квартал громада виконала бюджет, каже голова. Перевиконання склало майже 1,5 мільйона. З них 1,2 мільйона спрямували на вирішення проблем галузей освіти та медицини. Частково на розвиток інфраструктури, це покращення грейдерування доріг, це ремонт будівлі школи, паркани в школі, тому що і будівництво котелень, які в нас ще залишилися дві школи, де немає альтернативного виду палива на газ. Ми в цьому році хочемо перейти, щоб громада повністю перейшла, відмовилася від газопостачання. У нас залишилася центральна опорна школа наша, яку ми вже сьогодні виконкому на сесія переводимо. Вона матиме статус опорної школи, де будуть працювати філії, де буде один директор школи і будуть завідувачі філіями. Це дасть можливість спрямувати педагогічний персонал так, що заміна вчителів будь-якої школи буде вирішувати сам директор опорної школи, не потребуючи тому, що треба в ту школу якась заміна або десь брак вчителя. Всі кадри будуть належати одній школі, загальноосвітній, перших-третіх ступенів, яка буде мати статус опорної школи. Я думаю, ми якраз завтра проводимо зустріч з усіма педагогічними працівниками нашої об'єднаної громади, де буде поставлені умови і поставлені завдання,
що наша школа є опорною, що вона будуть філії, що повишать навики і навчання педагогічного персоналу, тому що в нас школа, ми в тому минулому році у школу вклали майже 2 мільйони 600 тисяч гривень. Це кошти, які отримали від Міністерства освіти на опорну школу, де ми придбали 11 мультимедійних дощок, як я казав вам, і зробили тротуарні дорожки. Окрім цього, у громаді ще чимало невирішених проблем. Кажуть, заважають законодавчі перепони, які необхідно усунути у верхах. Для вирішення цих питань просування ініціатив громад у нагоді стане допомога проєкту «Пульс». У ньому працюють консультанти з правових та бюджетних питань. Під час спілкування із ними голова ОТГ поділився планами на майбутнє. Серед них – створення реабілітаційного центру, розвиток туризму, залучення інвестицій для розвитку відпочинку та оздоровлення. Увагу ми приділяємо відпочинку дітей. Ми в цьому році вперше громада виділила 70 тисяч гривень на оздоровлення дітей тільки для відпочинку за межами населеного пункту. Крім того, що при шкільні табори, які зараз діють при всіх школах, ми також виділили. Якщо район виділяє 10 гривень на харчування дитини, то ми виділили 20 гривень на харчування на день при відпочинку дітей при школах. І 70 тисяч ми дітей виділили, 5 дітей, які позбавили батьківське піклування, сироти, безкоштовно, а решту дітей на співфінансування з батьками. І їх вклали угоду з Коломійський район, там є база відпочинку, де діти поїдуть відпочивати з нашими вихователями на 50 дітей. Для відпочинку, де ми заплатимо разом з батьками, буде заплачені кошти 50 на 50. Це перший транш. Я думаю, що буде можливість у липні місяці внести на порозгляду півроку бюджету. Може, ще додатково виділимо також, я думаю, 1050 виділимо, щоб ще додатково відпочило ще 30 дітей. Оце основні напрямки, які ми робимо зараз у нас. Ми плануємо там і на слідуючий рік те, що ми можемо самі зробити, це ми плануємо, розпочинаємо зараз, от буде виконком прийнято, розробити план, заходи, щоб з минулого на слідуючий рік у нас зробити там базу відпочинку для дітей в літній період, де може школа Ірдинська, територія чудова, приміщення чудове, де ми зробимо ремонт, що можна поставити душові кабіни, можна поставити, огородити басейни, щоб діти могли не возити нам нікуди дітей, а відпочивати. Там є і горна місцевість, там є і туристично можна робити вихолиски, там можна і рибалку робити дітям, щоб не тільки наші діти відпочивали, а зробити такий лагер відпочинку для дітей і приймати дітей Черкаського району. Це в нас є наша мрія, яку ми першочергово це ми її вцілимо, бо це ми можемо зробити за свої кошти. Серед іншого, розповідає голова, налагодження механізму надання соціальних послуг. Саме головне, що я не сказав, це центр надання адміністративних та соціальних послуг, який у нас діє на сьогодні. Надаємо 48 видів послуг на сьогоднішній день. І, знаєте, це саме головне. Спочатку казали, що ми будуємо там, для чого воно. А зараз люди, приїдячи на перший поверх, бачили, вони ресепшн зустрічає, пояснює, кому до якої кабінки підійти, і люди з задоволенням чекають і отримують ці послуги. Не чекають чергах по кабінетах, не чекають черги у голови, в цьому проблем немає. І ми виграли програми «ЮЛІД» відокремлення робоче місця в селищі Ірдинь. Проєктно-кошторисна документація вже зроблена на 24 тисячі, наше співфінансування, а решта коштів буде закладена проєктом «ЮЛІД», де буде зроблений міні-такий центр у селищі Ірдинь, де буде працювати адміністратор і їхні спеціалісти. Я думаю, що покращення для об'єднаної громади кожним роком набуває свої обороти, і ми перші, які хочемо, щоб які новшества появилися, щоб були і в нас. Мені зараз дуже цікаве питання, яке відкрили в Смілі тиждень назад, сортувальна лінія сміття. Це мене не більш всього непокоїть, я хочу поїхати туди подивитися, скільки вона коштує, або заключити співдоговор, співпраці, щоб ми забезпечували їм доставку туди сміття, щоб вони сортували, тому що якщо воно дорогостояще. Але це потрібно бути, потрібно
щоб були, ну, якби в нас у районі було декілька громад, то можна було ставити питання, об'єднатися і свою лінію поставити. А так як у нас Черкаський район дуже повільно проходить процес об'єднання і приєднання, чомусь ще не розуміють, тому що назад кроків немає і не може бути ніяких других змін, крім шляхом об'єднання або приєднання громад. Такої ж думки і фахівці. Гості також наголосили, що відповідь на питання, чи потрібна децентралізація – це порівняння економік України та Польщі. Польські експерти вивчають ситуацію в ОТГ України, аби восени написати для них стратегії розвитку. Це майбутнє країни нашої. Ми бачимо в цьому великий позитив і велике бачення, тому що ті громади, які працюють зараз відокремлені, вони планують, є на чому базуватися і є чим жити. І ми стратегію розвитку, яку розробили за допомогою польських колег, ми її зараз робимо покрокову дорогу, розробляємо карту для того, щоб вцілити її до 2022 року. І вона буде в нас буквально через наступні сесії прийнята, ця дорожна карта, де ми вказуємо повністю, що ми будемо робити, які проекти, які першочергові на протязі цих 5 років. І ми прийняли спільне рішення з нашим селищем Ірдинь, що ми будемо їх напрацьовувати. Об'єм робот дуже великий, тому що всі знаєте, що на протязі останніх 30 років майже не вкладувалися кошти ні в освіту, ні в медицину. Особливо в матеріально-технічний стан приміщень, які знаходяться в нашій зараз громаді, і дороги, які бажають кращими.